Вітаю вас в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до новин. У селищі Степове Миколаївського району в ніч проти 14 липня сталася стрілянина. 43-річний батько на прохання сина приїхав розборонити сутичку на молодіжній дискотеці. У результаті конфлікту один із підлітків два рази вистрілив у чоловіка та втік. Одна куля застрягла у руці, інша зупинилась у 2 сантиметрах від аорти та пробила легеню. Чоловіка доставили до хірургічного відділення Миколаївської центральної районної лікарні, де він і зараз знаходиться під наглядом лікарів. Пацієнт прибув 14 числа в 6 часов утра по направленню скорої допомоги. Пацієнт прибув 14 числа о 6 годині за направленням швидкої допомоги з вогнепальними кульовими пораненнями лівого плеча. І як з'ясувалося пізніше, оскільки вхідна зона у лівому плечі з кульовим пораненням грудної порожнини зліва, з'явищем напруженого пневмотораксу, стан якого загрожував життю. Проведена термінова операція, дренування плевральної порожнини, консультувалися торакальними хірургами. Наразі легені розправлена. Зараз стан середнього ступеня тяжкості. Загрози життю, слава Богу, не виникає. На полігоні «Широкий лан», що на Миколаївщині, тривають міжнародні навчання «Сібриз». Бійці 4 країн – України, Сполучених Штатів Америки, Грузії та Молдови – відпрацьовують навички тактичної медицини та боротьби із терористами. Незважаючи на багатонаціональність цьогорічних навчань, мовного бар'єру не виникло. Мовний аспект хвилював і організаторів, втім бійці легко знайшли спільну мову. На рахунок спільної мови, я думаю, що це не дуже тяжко для нас, тому що проводяться багато курсів з вивчення англійської мови, були присутні перекладачі, тобто знайти спільну мову було досить легко. Наступ української та американської морської піхоти з неба підтримує українська штурмова авіація. Спочатку авіаналіт, потім до справи береться мінометна артилерія. Every battlefield is different, so, кожний бій різний. Як морські піхотинці, ми завжди прагнемо вчитись більше і більше, дізнатися про різні бої, що відбуваються. І український досвід дуже цікавий та корисний для нас. Завдання зведеного інтернаціонального підрозділу – знищити умовного противника. Після авіанальоту та артудару долучається піхота. Особливістю роботи зведеного підрозділу було і те, що противника треба було знешкодити, але залишити живим та вивести з поля бою гелікоптерами. Це завдання українські військові виконали разом з військовими Грузії та Молдови. Цього разу долучились до навчань і Національна гвардія. Вчора репетиція, а сьогодні вже активна участь. Створення блокпостів, перевірка документів тощо. Рівнем підготовки та виконанням поставлених завдань українське вище військове керівництво задоволено. Я ціную так, що готов підрозділ до виконання завдань, які будуть йому поставлені. Підрозділ діє злагоджено, була налагоджена взаємодія з авіацією, налагоджена взаємодія з медицинською евакуацією поранених. Підрозділ національний керований та готовий. Гідно оцінив злагодженість дій і представник керівного складу навчань «Сібриз-2018» від армії США. Ми почали з комбінованих вправ цього ранку з Україною, Грузією, Молдовою. Побачили рівень підготовки. На цьому етапі, залучивши американську морську піхоту та українську авіацію у більш складній обстановці, я вважаю, що все пройшло успішно. Сьогоднішній виступ зведеного підрозділу був проміжним. Навчання «Сібриз-2018» в Україні триватимуть ще тиждень. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Конкурс на визначення управителя багатоквартирних будинків Миколаєва завершився. За яку фірму проголосували члени комісії та чи задоволені результатом жителі будинків – дивіться далі. На під'їзді багатоквартирного будинку за адресою проспект Героїв України 15А з'явилося оголошення. З наступного місяця будинок не відноситься до ЖЕКу, тож мешканці мають змінити розрахункові книжки. Також збільшиться квартирна плата. Ми ще не платили нічого. Нам сказали, що тепер буде на 27 гривень дорожче.
Обіцянок ми не чули. Не знаємо ніяких обіцянок. Більше занурився у тему управлінської компанії сусід Марії Володимир Чікін. Чоловік здобув та прочитав угоду, яку жителі будинків мають укласти з компанією-управителем. Там є пункти, які йому не подобаються. Це профілактичний осмотр. Ми хочемо побачити ваші мережі. Це профілактичний огляд. Ми хочемо подивитися ваші мережі, опалювальну мережу, електромережу. Це вони хочуть подивитися, тобто будуть ходити в людей по квартирах. І ми не маємо права їх не впустити. Ви розумієте, згідно цієї угоди? Також Володимира не влаштовує, що згідно угоди ремонт будинку має відбуватись за кошти жителів. Якщо читати договір, якщо читати угоду уважно, то все ляже на плечі мешканців будинку. І підвали, санітарний стан, зробити це все повинні оплатити мешканці будинку. Конкурс на визначення управителя багатоквартирних будинків Миколаєва відбувся 12 липня. Результати оголосили 13-го. За результатом проведеного конкурсу з призначення управителя багатоквартирних будинків міста Миколаєва оголошую переможця конкурсу. По об'єкту конкурсу група будинків номер 1. Переможцем конкурсу оголошується товариство з обмеженою відповідальністю «Місто для людей Миколаїв». Згідно закону України про житлово-комунальні послуги, мешканці багатоквартирних будинків мали протягом року визначитись із формою управління будинків, створивши ОСББ або підписавши договір з управляючою компанією. Мешканці сусіднього будинку рік тому створили ОСББ. ЖЕК раніше як? Ну, ніяк. ЖЕК раніше як? Да ніяк. Грошей немає, робити нема кому, вибачте. Все, а тепер хочу більш-менш. А тепер є уборщиці. Є прибиральниця, котра прибирає всі під'їзди. Є двірник. Є дворник. По чуть-чуть. От зробили воду, поливаємо цвіти там. Всі питання вирішуємо самі на зібранні. Да. Управителів призначать будинкам, в яких не створено об'єднань співвласників. Цьогоріч їх отримає 532 будинки у Корабельному, Інгульському районах та мікрорайоні Соляні. Наталя Забазнова, Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Танцювальний колектив «Сувенір», який представляв Україну на фолк-фестивалі у місті Лоре-де-Мар, сьогодні повернувся до Миколаєва. Зустрічала конкурсантів наша знімальна група. До Миколаєва з першим місцем з міжнародного фольклорного фестивалю, що відбувався в Іспанії, повертається миколаївський танцювальний колектив «Сувенір». На залізничному вокзалі вже чекають батьки та друзі. На годиннику 9:20. За 13 хвилин має прибути потяг Львів-Херсон, в якому миколаївський колектив. Серед тих, хто очікує, Андрій Образов. Не бачив сина 2 тижні. Дуже-дуже задоволений, дуже чекаю його. Він умнічка, весь колектив, умниці наші руководителі. Ми їм дуже гордимося і сподіваюся, що це їх не останній подорож на даний фестиваль. З квітами чекає на повернення учасників художній керівник Палацу культури молодіжної, де займаються діти, Тетяна Каблуча. Це наша гордість, вони великі труженики, вони працювали весь червень і не дарма добилися вагомих результатів в Іспанії на конкурсі, здобули перше місце серед 18 країн, розділили перше місце з Аргентиною. Для нас це дуже приємно і ми гордимося ними. Гордість за Україну, гордість за Миколаїв. О 9:33 потяг прибуває. Це не наш сир. Сир, погоді, це не наш. Що сюди? Сувенір! Ви кращі! Сувенір! Денежки він забрав останні в Венгрії. Папі купив подарунок. Втомлені після тривалої поїздки та задоволені результатами, учасники діляться враженнями з фестивалю. Ми танцювали з таким гарним настроєм. Ми дуже цього хотіли. Ми дуже наполегливо старалися, щоб зайняти перше місце на міжнародному рівні вже не в перший раз. І я так гадаю, саме з цього ми зайняли перше місце. Фестиваль мені дуже сподобався. Я вже приймав участь у багатьох фестивалів
різного типу, різного характеру. Але цей фестиваль мені, я думаю, запам'ятається на все життя. Він був дуже цікавий, дуже захопливий. Він мені настільки сподобався, що тим, що там була така своя атмосфера, яка теж передавалася кожній людині. Це було неперевершено. Люди аплодували дуже сильно. Їм дуже сподобалося. З нами всі фотографувалися та питали, звідки ви. Коли ми відповідали, що ми з України, люди були в захваті. Фестиваль тривав 6 днів. Миколаївські учасники продемонстрували на іспанській сцені українські народні танці. Працюємо ми тільки з українською програмою. І в Іспанії на конкурсі ми давали дві програми. По 10 хвилин. Вперше був привітальний національний танець, слобожанці на всі танці та гопак. І друга програма – подільська полька з бубнами, казаче гуляння та поліський викритас. Публіка зустріла неймовірна, дуже тепла публіка, дуже, ну, завжди маленькі діти подобаються людям, та як коли вони ще роблять такі там трюкові елементи, якісь складні, їм дуже подобається. З дітьми всі фотографувалися, у дітей багато емоцій, вражень. Після обіймів та привітань юні учасники з батьками вирушають додому відпочивати. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться о 17:00. На вас чекатиме Наталя Забазнова. Гарного дня!